Історії, які не можна читати вголос. Особливо тим, хто звик вважати, що батіг у руках – це ознака влади, а не слабкості. Там, де закінчується клітка, або тигр всередині мене. Коли світло гасне і прожектори впиваються в арену, я стаю кимось іншим. Для глядачів я дресирувальниця тигрів. Для себе просто ще одна тварина в клітці. Батіг у руці, усмішка на обличчі, блиск стразів на костюмі. А всередині порожнеча. У неї батіг, у неї блиск, у неї образ, майже повний комплект. Не вистачає тільки самої себе. Він – мій напарник, мій ворог, мій двійник. Кожного разу, коли я дивлюсь йому у вічі, мені здається, що він бачить більше, ніж усі ці сотні людей у кріслах. Він бачить мене справжню. Завжди зворушливо, коли люди знаходять свою споріднену душу. Особливо, якщо вона вагою під 300 кілограмів і з кіхтями довшими за ваш список справ. Я виросла серед цих шатер і кліток. Мене навчили, що тигра треба тримати під контролем. Пам'ятай, казали мені, він дикий, він небезпечний. Тримай батіг високо і не дай йому забути, хто тут головний. Контроль – це улюблена людська ілюзія. Особливо тих, хто давно живе за розкладом, який сам не писав. Але під час кожного виступу я відчуваю щось напрочуд інакше. Варто лише занести батіг, і щось всередині підступно шепче мені. Ти приборкуєш не його, ти приборкуєш себе. Іноді мені здається, що ми міняємося місцями. Що це я у клітці, а він на волі. Клітки бувають різні. У нього з гратами, у неї з оплесками. Цікаво, що для нього клітка – це полон, а для неї – кар'єра. Публіка їсть попкорн, сміється і гучно аплодує кожному його стрибку. Для них це лише видовищна вистава. Вони не бачать, що кожен наш номер – це насправді двобій людського і дикого, приборканого і справжнього. Люди люблять приборкувати своїх дітей, своїх дружин, своїх кредитні картки, а ще себе. Знаєте, що з цього всього найменш успішно приборкується? Правильно, кредитна картка. Сьогодні дуже особливе шоу. У фіналі заплановано новий епічний номер. Я і тигр маємо стрибнути разом крізь кільце з вогнем. Для них це трюк. Для мене шанс. Шанс стати тією, ким я завжди була. Мені завжди подобалось, як люди романтизують втечу. Хтось тікає в інше місто, хтось у інший шлюб, а ця просто стрибне крізь вогонь. Практично бюджетний варіант. Я розганяюсь. Тигр реве поруч, і його лапи гупають по арені. Вогонь росте перед очима, як жива істота. Дихає, звивається й вабить. У мить стрибка, коли полум'я ковтає нас, я чітко знаю. Немає більше я і він. Є тільки рух та воля. І політ, який, здається, триває вічність. О, дивіться, а арена то порожня. Ні тигра, ні дресирувальниці. На тому місці, де вони мали б приземлитися, лише купка блискіток і розірваний нашийник. Хтось нарешті зрозумів, що костюми зі стразами і залізні нашийники – це, по суті, одне й те саме, просто різний маркетинг. От халепа! Ось чому у нас завжди є запасні тигри й дресирувальниці. Ні, вона не просто втекла, а
яка знищила саму потребу у схваленні та повернула собі право бути хижаком у світі, який пропонував їй роль декоративного кролика. Усе геть інше. Повітря густе, як подих у джунглях. Тут немає прожекторів, немає оплесків, немає квіток. Я більше не виконую номер та не тримаю ботога. Я по той бік вогню. Ці двоє анігілювали саму ідею бути чиєюсь розвагою. Вони знайшли вихід та більше не виступають. Навіть для вас. Яка безсоромна неввічливість. А що ж глядачі? Ну, хто зна, можливо, вони все ще чекають на фокус із розпилюванням жінки. І поки одні залишаються аплодувати в пласкому світі, інші просто виходять за лаштунки. Питання лише в тому, чи вистачить вже вам сміливості залишити своїх власних картонних глядачів розважати самих себе самостійно. Підписуйтесь на канал. Тут регулярно зникають люди. Іноді метафорично, іноді ні.